У другому за статусом українському клубному баскетбольному турнірі настав час фінальних матчів. За золото в серії до трьох перемог змагаються одеська Біпа і БК Рівне. Після двох поразок на виїзді одеситам відступати було нікуди. Гості ж мали нагоду завершити сезон чемпіонським титулом. Відтак команди розпочали поєдинок у залі СКА під певним тиском, що позначилося на результативності. 23 очки на двох за стартові 10 хвилин. Далі команди розігралися. За другу чверть набрали на двох вже 43 очки. У заключній частині напруження сягнуло піку. Перевага кілька разів переходила від Біпи до рівнян. Однак на заключних хвилинах одесити таки змогли втримати мінімальну перевагу, яка дозволила їм скоротити відставання та продовжити боротьбу в серії 1-2. Найкращими в складі команди Дмитра Шаламова стали Олексій Соловйов – 15 очок, 5 підбирань, 7 передач, та Джошуа Паттон – 14 очок, 10 підбирань. Самий влучний триочковий Соловйова дозволив господарям відігратися, а потім зробити переможний ривок.